Друзі, як часто ви бачите ситуацію, що вулицею біжить собачка, і ви намагаєтесь уникнути конфлікту, обходити її стороною. А тим більше, якщо у вас дитинка, то теж намагаєтесь уникнути, щоб ця собачка не покусала. Або, можливо, якийсь котик там страшний сидить таким зачуханий. Ви намагаєтесь теж його уникнути. Я думаю, для кожного, хто має дитину, це дуже важливе питання. Тому зараз ми з вами поспілкуємося із лікарем ветеринарної медицини в місті Лохвиця і дізнаємося всі відповіді на ці актуальні питання. Пане Олександре, вітаю. Питання безпритульних тварин. Скажіть, будь ласка, як зараз воно вирішується по Лохвицькій громаді? Півроку назад був заключений договір між КП «Добробутсервіса» Лохвицької ОТГ і Полтавської обласної державної лікарні ветеринарної медицини. Лохвицька дільниця ветеринарної медицини на сьогоднішній день є структурним підрозділом обласної державної лікарні ветмедицини. В цьому порядку заключили договір, і через координаторів є в нас на місцевому рівні волонтери. Працюємо якби через них, тобто вони підвозять нам тварин. Ми в відповідній черговості проводимо їх стерилізацію. Із квітня місяця це перший раз був заключений договір. Там, в принципі, сума була невелика по коштам. І ось буквально на днях перезаключили ще договір на певну суму до кінця року. Тому робота налагоджена, триває, працюємо. Отже, міська влада співпрацює, іде на якісь там конкретні кроки в цьому напрямку. Наскільки є гуманні методи унеможливлення появи на вулицях безпритульних тварин? Як боротися з даним питанням? Ну, з даним питанням боротися, це ж все на гуманності самої людини і власника тварини. Хочеш ти завести тварину? Спрогнозуй, звернися до фахівців, які треба утримувати, годувати і так далі. Не хочеш заводити, взагалі, значить, не заводь. Що робити з тими, які є? Ми провели стерилізацію тварини, прикріпили бірку на вухо. Mm-hmm. Є певна група осіб, людей, як я казав, волонтери, вони за ними наглядають, вони ведуть ветеринарно-санітарні паспорти, є відповідна форма бланка. Туди проводяться записи тварини, щеплена, протисказ обов'язково і ідентифікована. Ну, може, я не знаю, надати пропозицію відкрити в штатному розписі людину, яка буде до ОТГ на міську раду, щоб вона вела цей контроль за цими собаками. Але цю людину треба ще знайти, тому що робота роботою, але ж треба ще любити тварин. Тут можна запевнити, що дана тварина щеплена від сказу. Mm-hmm. От якби там і не було, да, вдруг неймовірно якось трапиться, що тварина нанесе покус, але вже вагатися і переживати тому, що захворювання, да, смертельне захворювання передасться людині, це виключення стає більш вищий відсоток до безпечності про життя. А щоб на власні очі переконатися в ефективності волонтерського руху, ми влаштували зустріч з людьми, які піклуються про бездомних тварин. Виявилося, що ми вже мали приємність спілкуватися з ними раніше. Так змінилося щось з часу нашої останньої зустрічі? Змінилося. Міськрада почала виділяти кошти на стерилізацію безпритульних тварин, за що ми дуже вдячні, що вони пішли нам на зустріч. Вони активно використовуються, тому що тварин не менше, а більше. Тому що деякі люди, вони переїжджають, залишають їх. Ну, тваринам ні додіватися, тому вони прибиваються до людей. Вони ж приручені людьми. За це їм, ну, ось тварини, ті, що тут живуть. От. У них стерилізованих, в них кліпсочки такі на вушках висять. Mm-hmm. Відмінності у вакцинації. Mm-hmm. Тобто перша кліпса вішається, якщо тварина перший раз відловлена, провакцинована, mm-hmm. а друга потім кліпса, ну, міняється по кольору, якщо, ну, другий раз повторно йде вже вакцинація цієї тварини. Які ваші подальші дії, скажіть, будь ласка, що ви плануєте робити? Кошти пішли, так? Далі. Ми хотіли б, щоб відповідальних людей за цих тварин стало більше. Так. Чому? Тому що безпритульні тварини, які знаходяться на території даної громади, за них несе відповідальність саме ця громада. От, тобто, ну,
Лохвицька громада, значить, вони на території Лохвицької громади. Відповідно, ну, волонтери, ми тільки допомагаємо цим тваринам, лікуємо, можемо на стерилізацію відвести тваринку, якщо є на це потреба. Годують ось дівчата, ось бачите, як ви, ну, підгодовують їх. Це особисто накришую кожного. Ну, і це так майже біля кожного магазину, біля кожного, ну, хто з чим допомагає, хто чим може, але перейде зима, і їм дуже важко буде виживати, тому що їм немає захисту, немає прихистку ніде, ніде їм заховатися. Були якісь плани на побудову якихось вольєрів, там щось? Вольєр міськрада виготовила один, так. Комунальне підприємство. Вольєр знаходиться на території ветеринарної лікарні. Так. Аби ще хоч декілька вольєрів, так? Да, може там на карантин когось, там ще щось. Хочеться підняти тему за суспільство. Яка байдужість. Викидають їх просто, цих тварин, як не потріб. Це страшне, що робиться. Суспільство черствіє. Хочеться звернутися, сказати, люди добрі. Всі ж ми під Богом ходимо. Ми всі тваринки Божі. Не беріть цей гріх на душу, отак ображаючи всіх оцих наших тваринок. Допомагайте, хто може. І коштами в тому числі. Прививаючи і врятуючи хворих і больних, в мене теж позалишалося що? Та й у мене так само. Але мене від цього не відвернуло абсолютно, від слова взагалі. Да. Ось недалеко ходить горішні плавні. У них на домашніх тварин вони почали вводити чіпування, що дуже правильно. Тому що чіп – це така маленька рисова зернинка, яка вживлюється тварині міжлопаткова область. Це не так уже дорого коштує, як насправді здається, але вона дає дуже обширну інформацію про тварину, стерилізацію, вакцинацію, господаря, хто власник цієї тварини, де вона проживає. Це вже є, воно дієве, це Полтавська область, далеко не ходи, Кременчук. Просто треба спілкуватися з іншими громадами і брати з них приклад. Йдуть холода. Безпритульні тварини. Скажіть далі, як? Можливо, дійсно якесь звернення до населення? Хто б міг би щось, яка от роз... Я скажу, звернення до населення. Зараз ми поставили скриньки на допомогу безпритульним тваринам. Не хвилюйтеся, чеки всі будуть до них додані. Якщо у вас є таке бажання і можливість допомогти тваринам, будь ласка, магазин «Твоя хата». Це, ну, там ще декілька у нас є точок, але, ну, почнемо лише з цього. Да. Ми поставимо ці скриньки вже, ну, ось на протязі цього місяця. Будь ласка, вкидайте туди кошти, і ми за рахунок цих коштів будемо будувати будиночки для тварин. З наступанням холодів мостимо, намощуємо, солому. Ці, можемо, робили будочки звідси. Пропадали і просто були, не забирайте, крали про народу. Навіть миски для тварин там з водою ставимо. Крадуть. Просто вже або якось лопнувши, або щось не нужно. І совість повинна бути. Я вам скажу особисто це. Врятуючи кожну тваринку, кожного із нас, хто ми із нас врятували, ви не можете уявити, яке це щастя. Це жива істота, яка таке має право на життя, як уже не знає. А тут труять, приходить воно просто, щоб отруїти тварину, бо вона гавкнула на її дитину. І як проходить мимо мама другий раз, диви, собака, воно вон собака. Та що ви, кажу, ви її дивіться, не покусайте, бо стоїть тварина, вона взагалі не займає. Вони безпритульні саме, оці, що на них кусаються, більш домашні. Ті, хто на охорону привикли, що вони охоронять. І в них всі люди, які це єдине, що не при... Подобуйтеся до звір'я того, яке за кордоном у нас по сусідству звірі оці. Оце ж нарізається, оце кожного дня сюди, зранку і вечором. Ми за свої особисті кошти нарізаємо таке, даємо кушати. У нас ще є і ковбаска нарізана є. А котів так взагалі. Це все з особистих. Кішечка. Будиночки вже в деяких містах стоять. Ми нагодували пахуча. Можу вам дати, ось послухайте через це, як пахне. Через клюнку пахне. Друзі, ну якщо вам було цікавим наше відео, поставте вподобайку до нього, а також напишіть свій власний коментар з цього приводу. Якщо ви ще людина багата і розумна, можете задонатити на наш канал кілька гривень. Дякую за увагу, будьмо з нами!